Друзі, привіт! Мене звати Саша, а це мій новий ігровий трон. Я подумала, що слово «крісло» для цієї штуки якось замало. Тим не менше, це нове ігрове крісло Cougar Terminator, яке невдовзі надійде у продаж. У нас в Україні його вперше можна було побачити восени минулого року на фестивалі Comic Con. А в магазинах це крісло тільки буде з'являтися, навіть офіційного цінника ще немає. У нас уже були на огляді інші крісла даного бренду, залишу посилання на них у підказках. Але Cougar Terminator – це дещо особливе. Тут намагалися приділити увагу не лише ергономіці, не лише фірмовому дизайну і матеріалам. Тут особливий акцент зробили на так званому вау-факторі. І, як на мене, вийшло реально круто. Задню частину прикрашає ось такий хребет, що нагадує кіногероя з одноіменного фільму. Погляньте, як органічно розробникам вдалося інтегрувати цей елемент у загальний дизайн крісла. Дуже круто, якщо ваше робоче місце розташоване задньою частиною до приміщення, адже просто не можна ховати таку красу десь впритул до стінки. У цього елемента ще є анатомічно правильна форма, яка повторює природній згин вашої спини. Виробник якраз робить на цьому акцент – геймерське крісло, яке допоможе вам сидіти правильно, адже в його основі ніщо інше, як модель хребта. В центральній частині – отвір для вентиляції. Цей сегмент знімається, а під ним перфорована сіточка. Спинка умовно розділена на сегменти, а ця верхня частина з підголовником регулюється. Ось таким чином. Решта сегментів, в тому числі бокові частини, фіксовані. І те, що вони розділені, це радше дизайнерське рішення, ну і, звичайно, плюси з точки зору вентиляції. Присутні отвори з боків, ззаду, якщо виняти центральний сегмент. І незважаючи на поверхню зеко шкіри, вам буде не так жарко, як у звичайному кріслі. Як воно на практиці, сказати важко, адже це крісло ми тестували ще в холодний сезон. Одне можу сказати точно. Виробник реалізував у цьому кріслі максимум, щоб користувачу було комфортно і він менше потів. Подушка з'ємна, її можна зняти і не використовувати. А можна налаштувати висоту під себе. Вона допомагає тримати правильну поставу. Зверніть увагу на загальні габарити крісла. Воно велике, ну реально дуже велике. Заявлено, що крісло витримує користувача вагою до 135 кілограмів. Ну, а якщо ви легший і менший, це, звичайно, не проблема. Я в такому кріслі почуваюся як пілот суперкару або літака. Але зважайте, що і саме крісло є доволі важким – 45 кілограмів, якщо не помиляюся. І це насправді відчувається, коли намагаєшся його підняти. Та це робити не обов'язково, адже тут є колеса, до речі, теж чималі і візуально надійні. Каркас крісла металевий, ця основа, до якої кріпляться колеса, теж з металу. Якщо використовувати в нормальному режимі і не влаштовувати в цьому кріслі дискотеку, гадаю, воно прослужить дуже довго. Окрім підголівника, який я вже показувала, тут можна регулювати рівень нахилу спинки. Ось так комфортно, можна відхилити спинку і навіть поспати, не встаючи з крісла, я не жартую. Перемикач для регулювання спинки знаходиться справа. Натискаючи його, важливо притримувати спинку. Після цього обираєте необхідне положення і тільки після цього відпускаєте перемикач. Не потрібно нічого смикати. Підлокітники пластикові. Вони регулюються як за висотою, так і горизонтально, вперед-назад. Зізнаюся, мені не так вже й потрібні підлокітники, бо під час гри мої руки зазвичай лежать на столі. Але можливість регулювати підлокітники хоча б для того, щоб вони не чіплялись за край столу, це дуже зручно. Висота сидіння також регулюється ось таким чином. Перемикач справа, а зліва – ще один перемикач. Він дозволяє вам зручно нахилити сидіння назад. Тобто в такому положенні сидіння буде нерухомим. А якщо зробити так, у вас уже виходить щось на кшталт крісла-гойдалки. Отже, що ми маємо на виході? Якщо зважати лише на характеристики, то тут плюс-мінус стандартний набір опцій для сучасного геймерського крісла. Але фішка даної моделі, в першу чергу, в її дизайні. І я впевнена, що знайдуться ті, хто придбає Cougar Terminator саме за те, що це крісло виділяється на фоні більшості конкурентів, які можна знайти в магазинах.
Воно реально виглядає круто, воно дуже ефектне. І це вже половина успіху з точки зору тих, хто прагне зібрати собі яскравий ігровий сетап. Додамо сюди прекрасну ергономіку, якісні матеріали, надійний каркас з широкими можливостями регулювання. І отримуємо ще одне якісне геймерське крісло від Cougar з дуже ефектним дизайном. І якщо ви велика людина в буквальному сенсі цього слова, то це також варіант саме для вас. Друзі, на цьому все. Ставте питання в коментарях до цього відео, підтримайте нас лайком і підписуйтесь на канал. Чим більше нас тут, тим частіше будуть виходити нові відео і тим цікавіші штуки ми зможемо оглядати. З вами була Саша, побачимось у нових роликах.